Детально розповім про те, чи треба касовий апарат в селі, враховуючи актуальне законодавство. Обговоримо продуктові магазини, магазини з побутовими товарами, надання послуг в селі та інші види діяльності. Це не просте питання, є свої нюанси, а щоб з ними розібратися, рекомендую додивлятися ролик до кінця. У відео є важливі моменти, які не можна пропускати. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на ролику. Завдяки законопроекту 8401, який став законом 3219, на жаль, повертається масова фіскалізація для бізнесу з 1 жовтня. В тому числі ці норми стосуються і для магазинів, що працюють у сільській місцевості. Проте, все ж певні винятки у законодавстві для таких підприємців, що працюють у селі, є. Вже всі чітко розуміють, що касовий апарат потрібен не всім. Закон про касовий апарат дає визначення розрахункової операції. Той бізнес, який має ті способи розрахунку, які входять в поняття розрахункова операція, повинен мати касовий апарат. Проте у законі є стаття 9 та 10, які встановлюють винятки, кому не потрібен касовий апарат, навіть при наявності розрахункової операції. Ми детальніше зупинимося на статті 10, яка якраз може бути корисна для всіх, хто працює в селі. Зокрема, на основі цієї статті закону є постанова Кабінету міністрів, яка визначає особливості роботи з РРО в селі. В статті 10 закону про РРО вказано, що деякі види діяльності, які визначаються Кабінетом міністрів, можуть працювати без касового апарату, проте із використанням розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій. Перелік цих видів діяльності, як я сказав, встановлює Кабінет міністрів. Нині є діюча постанова Кабінету міністрів у редакції від 11 лютого 2022 року, яка називається «Про забезпечення реалізації статті 10 закону про РРО». Ця постанова якраз створена на основі цієї норми закону. Загалом в цій постанові є досить велика кількість пунктів того, хто може працювати без касового апарату, але ми зупинимося на деяких конкретних пунктах цієї постанови, що стосується села та селища. У пункті першому згаданої постанови вказано, що роздрібна торгівля будь-якими товарами на території села чи селища, що здійснюється фізичними особами-підприємцями, які є платниками єдиного податку, може здійснюватися без касового апарату. Проте ця норма, як завжди, має певні приховані деталі, тому заохочую вас уважно дослухати до кінця, щоб не пропустити критичних помилок. Озвучена мною норма закону може застосовуватися за наявності трьох умов. По-перше, така роздрібна торгівля здійснюється у приміщенні, де не продають підакцизні товари, підприємець не здійснює торгівлю в мережі інтернет, сільські чи селищні міські ради не прийняли рішення, якими зобов'язали використовувати РРО. Також постанова містить припис, що на один структурний підрозділ торгівлі дозволений оборот не більше, ніж 167 мінімальних заробітних плат, що на сьогоднішній день дорівнює 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Також ще раз нагадаю, що без РРО дозволена саме роздрібна торгівля без обмежень по товару. Чи це одяг, чи побутова хімія, будматеріали, чи будь-який інший товар може продаватися без РРО. Головне, щоб не було підакцизних товарів, а саме тютюну та алкоголю. Окремо також поговоримо про послуги, адже надання послуг на території села має певні пільги щодо касового апарату теж. У згаданій нами постанові є пункт 11, який каже, що надання побутових послуг на території села та селища також звільнене від фіскалізації та дає перелік таких послуг. Перелік досить великий, а саме ремонт та встановлення побутових машин і приладів, радіоелектронної апаратури, телеантен, ремонт і складання меблів, перебрання квартир, догляд за дітьми та хворими людьми похилого віку, фотографування, ремонт квартир, приготування їжі, прання білизни, ремонт взуття та швейних чи трикотажних виробів чи виробів з текстилю та шкірної галантереї, а також металевих виробів може здійснюватися без касового апарату за умови, що таку діяльність здійснюють ФОПи без найманих працівників. При цьому для надання послуг, які мною перелічені, не встановлені ліміти доходу, можна хоч на весь оборот ліміту ФОПа працювати без застосування касового апарату. Проте, звичайно, треба розуміти, що не завжди все так просто, як здається, на перший погляд, і хоч касовий апарат використовувати не потрібно, проте потрібно використовувати так звані розрахункові книги та книги обліку розрахункових операцій, які дають немало головної болі, і по суті це можна назвати так званим паперовим касовим апаратом. Книга обліку розрахункових операцій – це, грубо кажучи, книжка, в якій ви щоденно повинні вписувати підсумки своїх доходів. Її бачите
на екрані. Розрахункова книжка – це книжка, яка має відрив на сторінці, де одна половина видається клієнту, якому вказується, за яку послугу чи товар бізнес взяв гроші, а також ціну товару чи послуги, а інша половина аркушу залишається на зберігання підприємця в разі податкової перевірки. І ключове, яке є великою проблемою, це те, що за паперові книги треба щомісяця до 15 числа подавати в податкову звітність про оборот по цих книгах. Тобто щороку додаткових 12 звітів за кожен календарний місяць. Обов'язок подачі таких звітів передбачений у пункті 7 статті 3 закону про РРО, і на виконання норм цього закону є порядок, пов'язаний із використанням книг обліку розрахункових операцій, яким затверджено звіт за формою ЗВР-1. Як наслідок, в селі можна без касового апарату продавати і товари, і надавати послуги з дотриманням певних норм. При продажі товарів оборот на одну торгову точку не може перевищувати 1 118 900 гривень на рік. Також не може продаватися підакцизний товар, не може бути продажі в інтернеті, а також не має бути рішення сільської ради, яким зобов'язують ставити касовий апарат. Для послуг лімітів обороту немає. Проте не можна мати найманих працівників, має бути вид діяльності, який є строго в переліку, який ми обговорили, і мають видаватися паперові квитанції клієнтам та здаватися звіти в податкову до 15 числа щомісяця за формою ЗВТ-1. Також зверну увагу на типове питання, що неважливо, де зареєстрований ФОП, головне, щоб у формі 20 ОПП місце торгової точки було саме у сільській місцевості. Тим не менше, рекомендую не переключати, а одразу нажимати на моє наступне відео, в якому я розповів, чому насправді влада вводить масову фіскалізацію. Там є багато важливої інформації, рекомендую вам переглянути. Побачимось в наступному ролику.